Не лише свого рідного сина, а й усіх інших синів України, які свого часу стали на бік ворога, вона просить припинити війну і повернутися додому. Ще минулого року, потрапивши на гачок пропаганди Москви, її нащадок пішов воювати за так звану ДНР і прокремлівських терористів. А матір, попри те, що є етнічною росіянкою, залишилася вірною тій землі, на якій виховувала своїх дітей. Нині, якщо син не одумається, вона готова від нього відмовитися. Це чергова історія про те, як російська пропаганда розділила українські родини Донбасу. Утім, рідна держава планує такі сім'ї з'єднувати. Кожного, хто визнає свою помилку і добровільно складе зброю, Україна готова пробачити. Мой Паша во втором класі. Шустрий, як в'юнок. У нього і син такий старший. Уже більше року свого сина вона бачить тільки на фотографіях. Ольга – матір бойовика, який не встояв під тиском кремлівської пропаганди і перейшов на бік ворога. Усе починалося із чергування на сепаратистських блокпостах у його рідному місті на Донбасі. А потім російське телебачення настільки промило чоловіку мізки, що він узяв до рук зброю і пішов звільняти Слов'янськ. Як йому повідомили, від американців. Ну, от як люди говорили, в Слов'янську повинні були... хотели добывать сланцевый уголь. Ну и вот, мне кажется, может быть, вот это подтолкнуло, что, знаете, люди были против, как бы, вот зачем. Вот стала же Америка показывать, какая вода идет у них. Может быть, они хотели защитить, я не знаю. А це вже фото, де її 34-річний Павло у новому образі бойовика. У камуфляжі позує на фоні зброї та ворожих прапорів. Як так сталося, що матір – етнічна росіянка, залишилася вірною Україні, а її син, який народився і виріс на українському Донбасі, пішов воювати на бік чужинців, жінці й досі важко зрозуміти. Я живу в Україні 34 роки. Я хочу сказати, я нікуди не збираюся відсюди уїжджати. Это мой дом. Сразу скажу, что он мне ничего не говорил. Но я просто, я так сама думаю. Майдан поднялся, а эти вроде тоже за эту же идею поднялись, понимаете? Вроде точно так же хотели убрать олигархов, точно так же коррупцию искоренить. Только я не пойму, так почему получилось. Вибір сина зруйнував не лише його стосунки із матір'ю. Обраний шлях бойовика поставив хрести на його власній сім'ї. Дружина забрала двох маленьких дітей і покинула чоловіка. Нині матері найтяжче усвідомлювати одне, що її Павло може бути вбивцею. Він добрий парень, а по ньому видно. Разве скажеш, що це плохой чоловік? Хоча я не знаю, є і вбивці, знаєте. Ну, мій син, я не знаю, і дай Бог, щоб він не був вбивцею. Хотя на войне, наверное, я не знаю, я даже не буду произносить этого слова страшного. Як не важко, але жінка зізнається, якщо син не одумається та не складе зброю, вона готова від нього відмовитися. Бути матір'ю терориста Ольга і не хоче, і не може. Господь Бог говорить, що треба прощати. Я не знаю, я прошу у нього прощення. Воно почему-то не прощається. І ви знаєте, мені кажеться... Если сын, я не знаю, куда надо уйти, чтобы просто уйти с войны. Но мне кажется, я это самое. Я его не прощу. Я откажусь от него и все. І цю, і багато інших зруйнованих родин Донбаса ще можна об'єднати. Кожному громадянину України, хто втомився бути пішаком у руках російських терористів, рідна держава вирішила надати другий шанс. Вона предоставляє можливість людям, які устали від розлуки, которые устали от этого чрезвычайного нервного напряжения, приняв внутреннее для себя решение, обратиться через посредников, по телефонам, в том числе и горячей линии службы безопасности Украины, к уполномоченным лицам для того, чтобы как минимум прояснить свою собственную персональную ситуацию и выяснить возможность возвращения. Окрім рідних та близьких, посередниками можуть виступати також і місцеві органи влади. Керівник одного з таких проблемних міст Донбасу розповідає, повернутися має право кожен, хто добровільно вирішить скласти зброю і покинути співпрацю з терористами. Зі свого боку, Україна гарантує таким людям не просто лояльність. Якщо за людиною немає важких злочинів, як проти українських військових, так і проти мирних жителів Донбасу, держава готова їх пробачити і звільнити від кримінальної відповідальності.
правоохранительная система, с учетом тех возможностей, которые сегодня существуют, а именно достаточно лояльного отношения к тем лицам, которые, еще раз повторяю, не замараны кровью и не участвовали в злодеяниях, повторюсь, могли получить возможность вернуться к привычному образу жизни. Мы рано или поздно должны вспомнить о своей человеческой сущности для того, чтобы, конечно, мы строить одну большую, нормальную страну. Про те, що її Павло отримає таку можливість, сподівається і Ольга. Не лише свого рідного сина, а й усіх інших синів України, які у свій час стали на бік ворога, вона просить припинити війну і повернутися додому. Возвращайся додому. Ні, уходи взагалі оттуда. Не треба цього кровопролиття. Я не знаю, куди можна уйти, куди. Ну, тільки уйти з війни, тільки не вбивати. Я би хотіла, щоб всі синів'я України вернулись домой с этой войны, просто взяли и ушли. Возвращайтесь, дети, домой. Уходите с войны. Не надо кровопролития, не надо этих смертей. Я как мать вас прошу, от всех матерей Украины, просто уйдите. Пусть закончится эта война.